Вітаю всіх, друзі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам. Хочу нагадати, що ми з вами читаємо Слово Господнє, це послання апостола Павла до Колосян. Це цікавий такий лист, цікаве послання. Воно корисне сьогодні і для нас, тому що в ньому багато повчальних істин. І ми з вами будемо сьогодні читати невеликий уривок з 14 по 17 вірш, і будемо роздумувати над тим, що Бог сьогодні хоче сказати до кожного з нас. Але для того, щоб бути в контексті того, про що ми з вами говоримо, я пропоную прочитати знову той же уривок, який ми читали минулого разу, з 5 по 17 вірш. І потім пороздумуємо, згадавши трошки те, про що ми говорили минулого разу, адже минулого разу це було... Прошлу неділю ми не спілкувались на цю тему, тобто ми, мабуть, трошки вже підзабули, про що ж ми говорили. Отже, спочатку прочитаємо. Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість, це Колосян 3 розділ з 5 вірша, та зажерливість, що вона ідолослуження, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. І ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте і ви все оте. Гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, де нема ані Гелена, ані Юдея, ні обрізання та необрізання, варвара, скита, раба, вільного, але все та в усьому Христос. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви». А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує в ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Ось такий текст, який ми з вами умовно розділили на три частини, тому що можна було б все це вмістити в одну проповідь, але я казав, що воду потрібно пити смакуючи. І ось ми з вами... говорили вже впродовж двох неділь на цей уривок. І перше, на що я хотів би звернути увагу, що перший уривок був з 5 по 7 вірш, де ми говорили з вами на тему, що якщо ми воскресли з Христом, то нам потрібно відмовитись від попереднього способу життя. І там були такі три рекомендації, як відмовитись від попереднього способу життя. Тобто, стати непридатними для старого способу життя, знати, що Бог гнівається, коли ми проявляємо неслухняність, зрозуміти, що теперішнє наше життя нічого спільного не має з минулим. Потім уривок з 8 по 13 вірш, він говорить нам про те, якщо ми воскресли з Христом, то нам потрібно вчитися жити новим життям. І там було дві пропозиції, як почати жити новим життям. І ці пропозиції звучать так: не підігрівати природу нашого старого чоловіка і прийняти нову природу, яку пропонує Бог в Ісусі Христі. І сьогодні ми з вами будемо говорити, роздумувати над цими віршами із 14 по 17, із цього тексту, який ми з вами прочитали. І ми з вами сьогодні поговоримо про те, як нове життя з Христом має відображати в нас Божі якості. Адже ми читаємо з вами тут про дуже важливі речі, які апостол Павло рекомендує нам. Тобто, Божі якості, які повинні відображатися в нас. Знаєте, коли я подивився, що ж таке якість?
Ну, ми привикли з вами, ми хочемо їсти з вами якісні продукти, правда? Ми розуміємо, що таке якісний продукт. Ми розуміємо з вами, що таке якісні товари, які ми купуємо. Якісний одяг, якісну мебель, якісні автомобілі. Ми все це розуміємо, що це таке. Але ж ми говоримо зараз, щоб оця Божа якість, вона відображалася у нас, адже ми сьогодні живемо з Ісусом Христом. Я просто заглянув у словник української мови і подивився, що таке якість. І словник дає таке пояснення. Якість – це внутрішня визначеність предмета, яка становить специфіку, що відрізняє його від усіх інших. Тобто якість, вона, якісний предмет, він відрізняється від усіх інших. А ми сьогодні говоримо не просто про предмет, а про якості Божі. І оці якості Божі, вони відрізняються від усіх інших якостей, які мають сьогодні люди, які властиві сьогодні суспільству людському. І знаєте, що Бог оціми якостями, які відрізняють його від усього створеного ним на землі, він хоче, щоб ці якості, вони були присутні в нас, людях віруючих, і щоб ми, віруючі люди, люди, які почали жити новим життям з Ісусом Христом, щоб ми з вами відрізнялися від усіх інших. І ось цей текст, прочитаний нами, чотири вірші, він нам дає чотири якості, про які ми сьогодні з вами поговоримо, настільки це дозволить нам час. Тож давайте будемо розбиратися. Перша якість говорить нам про те, що ми будемо намагатися наслідувати Божу любов. Недаремно я кажу, що ми будемо намагатися наслідувати Божу любов. Ми не можемо мати 100% таку любов, яку має Бог. А людина, яка не відродилася, яка не воскресла з Ісусом Христом, вона не буде намагатися. Але ми, віруючі люди, які воскресли з Христом, ми будемо намагатися наслідувати Божу любов. Це написано у 14-му вірші, де сказано: «Над усім тим зодягніться в любов, що вона – союз досконалості». Тут цікаве таке слово вжите – союз, що любов є союз досконалості. Я подивився в кілька перекладів української мови, і тільки Огієнко вживає це слово «союз», а інші перекладачі Біблії, вони вживають слово «зв'язок». Тобто, любов, вона є зв'язком, який веде нас до досконалості. І коли ми читаємо з вами взагалі Біблію, то ми можемо побачити, що в Біблії, в Слові Господньому, дуже багато сказано про любов. Це не та любов, про яку сьогодні скрізь розказують по телебаченню, там. Це не, скажу так, ця любов, про яку тут написано, в яку ми маємо зодягнутися, так як ми зодягаємося в одіж, так ми маємо надіти на себе оцю любов, це любов, яка не замішана на почуттях. Знаєте, якби у Бога була до нас любов, яка була б замішана на почуттях, то ця любов, вона б досить би швидко минулася. Тому що, ну, за що нас любити? От за що любити нас? Людей грішних, нікчемних, розбещених, злих, недобрих. За що? Але Бог любить сьогодні, Він любить всіх. І нас із вами, і тих, хто сьогодні прийшов на нас війною. Тих, хто гвалтує, розпинає, вбиває, нищить, краде. Він любить усіх. Тому що Божа любов – це дієслово. Божа любов, вона не залежить від обставин. Це любов, якою любить Бог, тому що Він поклав у своїй святій волі любити нас. От в таку любов написано, щоб ми з вами зодягнулися. І у Слові Господньому говориться, є таке послання, перше послання апостола Павла до Коринтян, 13 розділ, там прямо у мене такий є підзаголовок.
ось написано «Гімн про любов і любов понад усе». Я хотів би, щоб ми прочитали скоренько і просто почули, що апостол Павло пише про любов. Він говорить так, 13 розділ, перше послання до Коринтян з першого вірша. «Коли я говорив мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. Коли маю дара пророкувати, знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується». Тобто ми читаємо з вами, що ніколи любов не перестає. Чому? Тому що істинна любов – це є наш Господь Бог, наш Ісус, Спаситель, який викупив нас від рабства гріха. І знаєте, про цю любов ми тільки що прочитали, що якщо ми любові не маємо, отої любові, в яку нам сьогодні пропонує апостол Павло зодягнутися, яка є оцим зв'язком досконалості або союзом досконалості, то ми з вами просто ніщо. Просто ніщо. Ми легше пустоти. Ось про що говорить до нас із вами Слово Господнє. І цю любов можуть мати тільки люди, які будуть, які примирилися з Богом, які воскресли через Ісуса Христа. Господь Ісус говорить до нас у Євангелії від Івана в 13 розділі 35 віршем так, що «Потому пізнають усі, що ви, учні мої, як будете мати любов між собою». Тобто ми бачимо, чому важливо задягнутися у цю любов, яка є союзом досконалості, тому що важливо, щоб люди, які дивляться на нас, вони розуміли, що ми відрізняємося від оцього всього грішного світу. Ісус каже, що «Потому пізнають усі, що ви, учні мої». А ми ж є сьогодні з вами учнями Ісуса Христа. Ми з вами учні Ісуса Христа. Як будете мати любов між собою? В першу чергу, якщо ми воскресли з Христом і будемо намагатись наслідувати Божу любов, то ця любов буде проявлятися в тілі Христовому. В першу чергу, в тілі Христовому, у нашій церкві. Туди, де ми ходимо в зібрання. І ми маємо такою відданою жертовною любов'ю любити один одного, і ми цим будемо відрізнятися від цього світу. Так говорить Господь. Далі в Івана 15:9 написано, що «Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй». Тобто Ісус говорить до учнів, щоб учні Христові перебували в любові Його. Отже, ми бачимо оцю важливість зодягнутися в Божу любов і перебувати в ній, тому що, перебуваючи в Божій любові, ми відрізняємося від інших людей. Це нас різнить. Це так, як темне і чорне, темне і світле, як день і ніч, яка просто відрізняється. Ніхто сьогодні з людей не може сплутати день і ніч, правда? Коли ми вийдемо і темно на вулиці, і місяць на небі, то людина розуміє, що ніч. А коли сьогодні вийдеш на вулицю, зараз ось тепер, ми розуміємо, що сьогодні день. Отак і люди, які дивляться на учнів Ісуса Христа, мають розуміти, що це дійсно Церква Христова. Тому що оці люди перебувають в Божій любові, вони зодягнені в неї. Знаєте, ми ж сьогодні не ходимо з вами по вулиці так, в чому нас мати народила. Правда, ми не ходимо. Чому? Та нам соромно. Ми не можемо так ходити. Ми задягаємо на себе одіж. Отак Христовим учням повинно бути соромно,
якщо ми не зодягнулися у Божу любов. Так як соромно нам ходити голими, так нам має бути соромно ходити, не маючи Божої любові. Нам Слово Боже пропонує зодягтися. І друга якість із прочитаного тексту, вона говорить нам про дуже важливу річ – це мир Божий. Тут сказано, що хай мир Божий панує у ваших серцях, тобто володіє вашими серцями, має вплив на ваше серце. Тобто не ми повинні володіти над миром Божим, а мир Божий хай панує, хай господарює, буде господарем вашого серця. Тобто ми будемо намагатися зміцнювати мир Божий в своєму серці. В тому випадку, якщо ми починаємо або живемо уже новим життям з Ісусом Христом, щоб відображались оці Божі якості в нас. Зміцнювати Божий мир ми будемо з вами намагатися. Що таке, коротко, що таке от Божий мир? Якщо ми подивимося, люди кажуть, хочемо миру. Знаєте, коли в нашій країні не було війни, коли ми жили тихо і спокійно, можна сказати, що в нас мир, правда? Але коли ми подивимося на цей мир з біблійної точки зору, то ми можемо бачити, що навіть тоді, коли немає війни, миру нема. Чому? Тому що Божий мир – це мир внутрішній, Божий мир – це мир між людьми, і Божий мир – це мир між Богом і людиною. От якщо у нашій країні, наприклад, був мир між людьми відносний, адже люди постійно ворогують, хоч ми і не вбиваємо один одного, не йдемо війною на один одного, але між людьми йде постійна ворожнеча, правда? Коли ми не довіряємо, коли ми сваримось, коли ми гніваємося на людей, коли ми не хочемо бачити один одного, то хіба це не війна? Це війна, миру нема. Нема внутрішнього миру, нема миру між людьми, а тим паче у людей немає миру з Богом, то про який мир взагалі можна говорити? Але тут Слово Господнє каже, що хай мир Божий, він панує в ваших серцях. Чому? Тому що ми отримали цей мир через Ісуса Христа. Ми примирилися з Богом через Ісуса Христа. Ми примиряємося з людьми через Ісуса Христа. Ми отримуємо внутрішній мир. Мир для нашої душі. І дуже тяжко, от людина, яка уже має цей мир, а потім частково його втрачає. Буває так, правда? Ми розуміємо, що ми щось втратили, щось зруйнувалося в нашій середині. Ми не можемо зосередитись, ми не можемо молитися, ми не можемо бути щирими, ми не можемо проповідувати, ми не хочемо бачити один одного. Отак руйнується Божий мир. Але написано, що цей мир, він має панувати в нашому серці. Ми повинні зміцнювати цей Божий мир і триматись. Скажемо так, що мир Божий – це повнота, яка можлива тільки в Ісусі Христі, яка можлива тільки через Ісуса Христа. І це тільки дано, оцей мир Божий, він даний сьогодні Церкві Христовій, учням Ісуса Христа. Іван, апостол Іван, у своїй Євангелії говорить так, в 14 вірші, 14 розділі, 27 віршом, слова Господа Ісуса Христа, який сказав, «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається». Тобто цей світ, він не може дати того миру, який дає Господь Ісус. Цей світ, знаєте, мир цього світу – це марево. На російській мові це міраж, який нібито так видно, а ви підходите до нього, а його не існує, просто не існує. І це правда. І Господь каже, що я вам даю, я зоставляю вам свій мир, не так, як вам світ дає. Тому що світ, він не може дати вам внутрішній мир. Світ не може вам дати мир людини з людиною, а тим більше людини з Богом. А я вам цей мир даю. У 16 розділі, 33 віршем, Іван говорить так, це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені.
Тільки в Ісусі Христі ми можемо мати той мир. І той мир буде панувати у наших серцях. Ось яке важливе із цього тексту друга якість, яку ми з вами будемо намагатись зміцнювати, тобто мир Божий. Ще третя якість, на яку хотілося б звернути увагу, вона говорить нам про те, що ми будемо намагатись перебувати в рясноті Божого Слова. 16 вірш говорить, що Слово Христове нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. Ось про що говорить до нас Слово Господнє. Знаєте, дивно було б сьогодні бачити, щоб от Церква Христова якась прийшла сюди, от ми, учні Христові, Церква Його, прийшли в дім молитви. Частина з нас людей віруючих, частина людей, які ще не примирилися з Господом, але зацікавлені почути те, що до них говорить Господь. От знаєте, дивно було, щоб ми сьогодні прийшли сюди в дім молитви і цей час використали не за призначенням. От просто прийшли поговорити про наше життя-буття, про економіку, про те, що відбувається сьогодні в світі, про те, як нам покращити свій, скажімо так, фінансовий стан. Ну, багато про що можна було поговорити, правда? Ну, це було б дивно, щоб Церква Христова приходила і говорила про такі, скажімо так, другорядні, а то навіть і третєрядні речі. Але ми говоримо про те, що ми будемо намагатись перебувати в рясноті Божого Слова. Це дуже важливо сьогодні перебувати в рясноті Божого Слова. В посланні до Ефесян у 5 розділі 19 віршем написано так: «Розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа». Чому це? Це важливо. Тому що тут написано, що через це ми учимося і настановляємо один одного. Через Слово Господнє, через пісні духовні, через гімни, через Слово Боже, яке має рясно перебувати в нас. Це дуже важливо. Апостол Павло, я сьогодні зачитую багато місць, тому що, щоб більш конкретно було і зрозуміліше, про що тут говориться, ми повинні взяти і інші місця для кращого розуміння. Апостол Павло у першому посланні до Коринтян, в 14 розділі, 26 віршем говорить так: «То що ж, браття, коли сходитесь ви, то кожен із вас псалом має науку, має мову, об'явлення має вияснення. Нехай буде все це на збудування». Отже, дивіться, для чого сьогодні нам з вами перебувати в рясноті Божого Слова? Тому що ряснота Божого Слова будує Церкву Христову. Апостол Павло каже, хай все це буде на збудування, не на руйнування. Якщо ми сьогодні із нашого зібрання викинемо оцю Боже Слово, перестанемо молитись до Бога, перестанемо співати псалми, духовні пісні, слухати духовні вірші, то як збудується церква? Церква Христова, вона просто розпадеться, вона розійдеться, вона розділиться. Але якраз оце Слово Господнє, тобто Слово Христове, яке має перебувати рясно у кожного з нас і в нашому зібранні, воно якраз слугує нам з вами на збудування, на підтримку тіла Христового, для збагачення нашого духовного росту. І знаєте, можливо, знайдуться скептики, які скажуть, а я не маю що сказати. От я не знаю, що говорити. Я не знаю, як співати, я не знаю ніяких духовних віршів, псалмів не знаю. Що мені робити? Знаєте, в такому випадку ця людина, вона обманює сама себе. Чому? Тому що в цьому ж таки першому посланні до Коринтян, у першому розділі, п'ятим віршем, апостол Павло написав такі слова: «Бо ви всім збагатилися в ньому, словом усяким і всяким знанням». Зверніть, будь ласка, увагу, я ще раз зачитаю.
бо ви всім збагатилися в ньому, словом усяким і всяким знанням. Тобто, якщо ми з вами відродилися до нового життя через Ісуса Христа, то навіть якщо ви не маєте якоїсь там вищої освіти, ви не знаєте, ніколи ви, можливо, не були публічною людиною, ніколи ви, можливо, публічно не співали і не читали ніяких віршів, можливо, ви ніколи не звертались до Бога в молитві, але прийшовши до Бога, отримавши завдаток Духа Святого, повірте, що Господь не залишить вас без своєї уваги, і Він вам дасть можливість бути тою чи тим служителем, який зможе прославити Бога і словом, і ділом. Тому що Біблія говорить, що ви всім збагатилися в ньому словом усяким і всяким знанням. Тобто Бог дасть вам слово, і Бог дасть вам знання. Бог дасть вам можливість збудовувати церкву через Слово Христове. Це третя якість, яка відображає у віруючих людях нашого Господа Бога. І четверта, вона говорить до нас про те, що ми будемо намагатися своїм життям догодити Богу. Знаєте, Слово Господнє до нас говорить про те, що без віри Богу догодити що? Не можна. Але ми ж сьогодні говоримо про Церкву Христову, про учнів Ісуса Христа, які вже увірували. Тобто ми з вами будемо намагатися своїм життям догодити Богу. А чим ми можемо догодити Богу? Дивіться, 17-й вірш, якщо ми з вами його читаємо, там написано так. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Отже, знаєте, можливо, хтось подумає, а чим я можу догодити Богу? Я не можу вийти сьогодні, наприклад, за кафедру і, проповідуючи слово, вчити церкву. Я не можу сьогодні вийти ось сюди, так як вийшов брат Юра, і прославити Бога, співаючи такий чудовий псалом. От я багато чого не можу. Але тут написано, що словом і ділом. Отже, словом і ділом. А як це стосується сьогодні нас? Яким словом і яким ділом? Коли, знаєте, тут нема нічого такого складного. Ось послання до Ефесян, 4 розділі, 29 віршем, написано так. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, що воно подало благодать тим, хто чує. Ви чуєте, що говорить апостол Павло? Це Бог говорить через апостола Павла. Духом Святим апостол Павло говорить, нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших. А тепер давайте будемо чесними самим перед собою. А скільки гнилих слів? Скільки гнилих слів виходить із уст наших? Знаєте, якщо сьогодні людина скаже мені, що я не кажу, я їй просто не повірю. От не повірю і все. Впродовж нашого життя дуже багато гнилих слів виходить із уст наших. Оце гниле слово, яке виходить із уст наших, ми не можемо цим догодити Богу. Але чим ми можемо догодити Богу? Друга половина цього вірша говорить, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, що воно подало благодать тим, хто чує. Слово гниле, воно не може подати благодать людям тим, хто чує. Але слово добре, яке буде виходити з наших вуст, воно потрібне, воно буде на збудування, воно буде подавати благодать тим людям, що чують. Тобто Слово Христове, Слово Боже, Слово від Бога. Ось що потрібно. І знаєте, це під силу кожній людині. Просто не вживати гнилих слів. І не вживаючи своїх слів, гнилих слів в нашому лексиконі, ми цим будемо
догоджати Богу. Це Богові приємно не чути з наших вуст гнилі слова. Богові приємно чути з наших вуст добрі слова, які будуть збудовувати церкву, які будуть подавати людям благодать. Ось, просто такий простий приклад. І діло. А яке ж діло? Яким ділом ми можемо догодити Богу? Знову ж таки, от я подивився, в Біблії написано про діла християн. І дуже часто вживається діло Христове, діло Боже, діло віри. Тобто, знаєте, це не просто говориться там про те, що я ось візьму віника, прийду і буду замітати тут в домі молитви. Це також добра справа. Але я думаю, що все-таки більше тут говориться про духовні справи, які роблять люди. Про діло Христове, про діло віри, діло Боже. І що це за діло? Знову ж таки, в Ефесян, в 4 розділі, 12 віршем написано, так, там про святих сказано, про вчителів, про пророків, про апостолів, для чого вони були потрібні. Щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Тобто в церкві у нас є багато діл, якими ми можемо прославити Бога. І ці діла, вони мають слугувати для того, щоб збудувати нас, щоб святі були приготовані на діло служіння для збудування тіла Христового, щоб церква Христова була в любові, щоб церква Христова була в єдності, і вона зростала духовно. Ось, скажімо так, яке діло. Діло духовне, праця духовна, яка звершується сьогодні в церкві Христові. Ось яке діло сьогодні ми повинні з вами робити. Але є і інше діло, я хотів би ще зачитати перше послання Івана. Перше соборне послання апостола Івана, 3 розділ, з 16 по 18 вірш. Там діло віри говорить так. «Ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою». Тобто, дивіться, ми знову ж таки з вами повертаємося до любові. З того, з чого ми з вами розпочали, читаючи оцей уривок, що зодягніться в любов. І коли оцеї любові не буде в нас, коли ми її не зодягнемось, то, знаєте, не буде тоді в нас з вами ні Божого миру, який Бог пропонує сьогодні, так? Не буде тоді в нас ні ресноти Божого Слова, не буде тоді в нас бажання догоджати Богу. Адже апостол Іван, він каже, що любім не словом, ані язиком, але ділом та правдою. Ось які якості Божі повинні бути сьогодні в кожному з нас, в тих людях, які почали нове життя з Христом. І ці якості Божі, вони повинні відображатися в нас. Я нагадаю, що ми сьогодні з вами говорили про 4 ці важливі якості. Це наслідувати Божу любов, це зміцнювати Божий мир, це перебувати в ясноті Божого Слова, це своїм життям, своїм словом догоджати Богу. І знаєте, якщо подивитися на те, про що ми з вами тільки що говорили, нібито нічого такого складного і нема. Але я скажу, що це тільки на перший погляд. Тому що все це можливо тільки завдяки Господу Ісусу Христу. Якщо сьогодні забрати із нашого життя Спасителя, то усе це, воно зведеться просто на нівець. Знаєте, коли я Бога не знав, я взагалі не знав, що таке Божий мир.
розуміння любові у мене було, вибачте, збоченим. Я не розумів отої істинної любові, яку пропонує сьогодні Бог. Рясноти Божого Слова в моєму житті не було. Я взагалі, слово Бог, в моєму лексиконі таке слово було відсутнє. Я його просто, ну як, знав, але я ніколи його не вживав. Я ніколи не думав, що потрібно своїм життям якось догоджати Богу. І все це стало можливим у моєму житті і в житті вашому тільки завдяки Господу Ісусу Христу, якому має бути слава на віки вічні. Амінь.